Квести, головоломки, нестандартне рішення. Цими вихідними у Дніпрі відбудеться автопробіг «За фігурами 2». Маршрут складається з 9 міні-скульптур Дніпра. Вони унікальні і розташовані в різних точках нашого міста. Якщо ми весною якусь частину цих скульптур вже знайшли, і вроді би всі знають, що їх ставили в нашому місті, але прослойка тих людей, які увлікаються ретроавтомобілями, говорять, де, які скульптури? Ну і от за счет цього пробігу ми ці скульптури знаходимо. Основні учасники цього пробігу – ретроавтомобілі. Серед гостей буде 3 переможця, які отримають бронзові медалі. А ще буде номінація «Жіночий екіпаж» і «Автотурист». Організатори врахували нинішню ситуацію з COVID-19 та розробили тестовий варіант квесту в електронному вигляді. Все, що для цього потрібно – мати телефон. А завантаживши QR-код, ви отримаєте завдання. Ну, це наша тренування, тому що ми не впевнені, що та вікова категория людей, которые с нами участвуют, ну, справятся с этой задачей. Поэтому мы это как бы тестируем в параллельном режиме. То есть есть анкета, где пишем ручкой и сдаем, бросаем ее в тот самый почтовый ящик. И есть версия, то, что мы отправляем просто свои ответы через телефон. Усі бажаючі можуть насолодитися красою ретротехніки та сфотографуватися з нею. Автопробіг розпочнеться 3 жовтня об 11 годині дня.